На «Ентача спорту» я вас вітаю. І розпочинаємо із чемпіонських новин. Представники Львівщини, медалісти європейських студентських ігор. Змагання відбулися у хорватському Загребі. Там 1300 атлетів виборювали нагороди у чотирьох видах спорту – дзюдо, карате, кікбоксинг та тхеквондо. Львів'янам вдалося увійти до трійки найкращих у двох дисциплінах. 21-річний Данило Демчишин отримав золоту медаль з кікбоксингу, а 21-річна каратистка Діана Шостак везе додому аж дві медалі – бронзу в особистому заліку, а також командне золото. Потішив здобутками і львівський п'ятиборець Андрій Федечко – срібний призер чемпіонату Європи. Першість відбулася у Великій Британії. Там Федечко піднявся на другу сходинку п'єдесталу разом із Владиславом Ридванським із Дніпра. У чоловічій естафеті українці поступилися господарям турніру всього на 4 очки. Отож, здобули титул віце-чемпіонів континенту. Красивий, граційний та неймовірно складний вид спорту. Зізнаюся, побачити виступ синхронного плавання на власні очі було моєю маленькою мрією. І вона здійснилася. До Львова приїхала збірна України молодших юніорок для того, аби підготуватися до чемпіонату світу. Одне із тренувань дівчат бачили і ми. Після ранкового львівського дощу 12 дівчаток-синхроністок заходять у воду стрибкового басейну СКА. Саме через цю споруду збірна України тренується у нашому місті. Хоч у складі команди жодної львів'янки. Лише харків'янки, киянки, одеситки та донеччанки. Ми чули, що у вас є гарна база, тим паче, що в Самаріні відкрита вода, відкритий басейн. А ми, у нас основна база в Харкові, там басейн «Локомотив», і він закритий. Про Шамурин тренерка збірної згадала не випадково. Саме там 28 серпня стартує чемпіонат світу серед дівчат віком 13-15 років. У цій категорії планетарна першість досі ще не відбувалася. Але дівчатам є на кого рівнятися. Цьогоріч Україна здобула своє дебютне золото дорослого чемпіонату світу. Дуже хочеться потрапити на цей чемпіонат, показати гарний результат, завоювати перше місце, щоб все вдалося. У Львові синхроністки відпрацьовують акробатику, силову підготовку, витривалість, приділяють увагу і диханню. Дівчата жартують, вдихати під водою не навчилися, а ось подих затамовують майже на 1,5 хвилини. На жаль, це неможливо, але ми затримуємо дихання, розвиваємо його. Та перед тим, як почати виконувати вправу, цей танець на воді, ми його добре розминаємо. Що ж, розігрілися, можна і потанцювати на воді. У Словаччині українки під музику виконуватимуть 4 довільні програми – групу, комбіновану групу, соло та дует. А також демонструватимуть свою майстерність у фігурах. До слова, у цій дисципліні потрібно вміти все, адже що саме робитиме спортсменка, визначають жеребкуванням безпосередньо на турнірі. Фігура состоїть із елементів. Один елемент переходить в інший, і так різні елементи і різні фігури виходять. Вправи дівчат оцінюють за кількома критеріями. Тут вам і видовищність, і складність, і майстерність виконання підтримок. Вони, до слова, бувають звичайні та акробатичні. Лише подивіться, як це красиво. Це дуже довго треба навчатися, щоб це добре робити і було не так складно, як там іншим. Мені дуже подобається цей вид спорту, дуже красивий. Він складний, але це того коштує. До речі, аби вправа добре вдавалася на воді, спортсменки напередодні відпрацьовують її на суші. Верхні дівчатки, вони працюють на батуті, на лонджі, а потім ми виходимо на воду і пробуємо на воді це зробити. Триватиме збір синхроністок у Львові до 23 серпня. Софія Козиренко, Віталій Дмитерко, «Правда спорт», телеканал НТА. І це все, що наша команда підготувала для вас сьогодні. Любіть спорт та слідкуйте за ним разом із нашим телеканалом. Побачимось!